Зустрічайте, Тиксилент, керівник, заслужений працівник культури України Семен Рівкін. Зараз ви прослухаєте твір, з яким колектив виступав в проєкті каналу СТБ «Україна має талант» і вийшов в 100 кращих номерів України, «Когда святые маршируют». Девушки. І хоча в Дикселенді не тільки дівчата, але всі грають чудово.
чарівний і неповторний світ. Люди, які грають джаз, і ті, хто ним захоплюється, розуміють, тільки у джазі можна досягти вищої гармонії. Композитори Нелі Касман і Сеул Чаплін, композиція «Джозеф». Thank you.